Залишається зовсім небагато часу до Нового року. Ялинки прикрашено. Подарунки, хто не встиг, купуйте в останню мить. Підготуватися варто усім, хто виїздить на відпочинок чи залишається вдома у родинному колі зустрічати новий 2019-й. Сьогодні на вулицях міста ми запитали в ужгородців, де вони святкуватимуть народження Нового року і з якими побажаннями звернулися до земляків. Вдома. Щастя, миру головне. І доходів хороших. Здоров'я. Так, здоров'я. Якби були комунальні послуги трошки менші, ну то би було добре. І для Закарпаття, і для всієї України. Буду вдома з сім'єю. Здоров'я, успіхів, щоб все було гарно в родині. Доброго дня, вдома з сім'єю буду зустрічати. Тому що є сім'я, вперше Новий рік це має бути, це сімейне свято. Тому будемо вдома. А після Нового року можна на ялинку піти будь-куди. В першу чергу хочу всім людям побажати здоров'я, тому що якщо нема здоров'я, нема більше нічого. Вдома. З сім'єю? Так, да, з мужем, вон, з дитинком. Щастя, удачі, любви, денег побольше. Ну, і щоб, наконец-то, в стране все нормалізувалось. Ну, напевно, в сім'ї, в кругу сім'ї. В першу чергу здоров'я, щоб були всі щасливі, щоб мир був в Україні. Ну, і безумовно, Божої благодаті. Новий рік в Ужгороді вдома. Миру, тепла. Здоров'я всім. І дай Бог, щоб жили ми довго. В городі, в центрі міста. Щастя, здоров'я. Міцного-міцного здоров'я. Те саме головне в житті – це здоров'я. Дома з друзями. Всім найкращого всього, щоб у них все було добре і любов в серці. Дома. Щастя, здоров'я, щоб були кишені повні грошей і всього найкращого. В Запоріжжі. Здоров'я, щастя, миру. Дома. Щастя, здоров'я, успіхи в роботі, сімейного благополуччя, все-все найліпше, хай Боженька допомагає. Дострань, дожити до другого. Ми дома. З сім'єю, да? З сім'єю. Нехай все, що краще було з вами в цьому році, стане найгіршим, що з вами трапиться в наступному. Не забувайте, що ми маємо бути завжди щасливими. І як діти, знаходити щастя кожен день. В новому році це дуже легко, але кожен слідуючий день буде непросто. Але вчитися треба завжди.